Вітаю, друзі! Президент Володимир Зеленський знову говорить, що він хотів би зустрітися із російським лідером Володимиром Путіним, що така зустріч неодмінно має відбутися, що з Путіним є про що розмовляти. І очевидно, що розмовляти є про що домовлятися. І мене, чесно кажучи, дивує та впертість, з якою Зеленський намагається досягти мети, у якої немає, ну, практично ніякого сенсу. Тому що будь-які перемовини мають сенс, якщо сторони дійсно бажають домовлятися про щось серйозне. Ось буквально того дня, коли Володимир Зеленський знову наголошував на необхідності зустрітися із Володимиром Путіним і бідкався, що у Володимира Путіна є час написати статтю про єдність російського і українського народів, але не маю часу на зустрічі із ним, із Зеленським, прес-секретар російського президента Дмитро Пісков підкреслив, що ніякої підготовки до зустрічі російської і української влади російського і українського президентів не проводиться. Однак така зустріч може відбутися на засадах тієї статті, яку написав Путін. Ну, тобто, на засадах визнання Володимиром Зеленським того факту, що українського народу не існує, що українці вигадали поляки і Австро-Угорщина, що українці – це частина російського народу, і насправді цей народ намагався роз'єднати Захід. А український президент, очевидно, має зробити все можливе, щоб знову воз'єднати цей єдиний російський народ і припасти до чоботів російського царя. Ну, тобто, того, хто зараз займає трон російського царя у Москві – Володимира Путін. І до того ж, Дмитро Пісков відразу нагадав, що Володимир Путін готовий розмовляти із Володимиром Зеленським про ті питання, які пов'язані саме із двосторонніми стосунками, а не із якимись іншими темами. Тобто, Зеленському знову нагадали, що російський президент, навіть якщо погодиться за якихось неймовірних умов на зустрічі своїм українським колегою, не збирається розглядати з ним найважливіше питання російсько-українських взаємин, питання війни і миру, питання нападу Росії на Україну, питання окупації окремих районів Донецької і Луганської областей. Ми вже пам'ятаємо, як під час перемовини з білоруським президентом Олександром Лукашенком Володимир Путін сказав, що з цього приводу Володимир Зеленський має розмовляти не з ним, а з лідерами так званих народних республік, маріонетками Пушиліним і Пасічником. І як ми бачимо, Пісков продовжує дотримуватися цієї дивовижної версії. Так от виникає питання, для чого, в принципі, Володимиру Зеленському зустрічатися із Володимиром Путіним, якщо ніяких засад для домовленостей між російським і українським президентами просто немає і бути не може. Якщо Володимир Путін відкритим текстом говорить, що він відмовляє українському народу у праві на існування, а українська держава – це звичайнісінький фейк. Ну, я вже не кажу про те, що у своїй останній статті він звинувачує Зеленського у тому, у чому не може звинувачувати, що Зеленський брехав своїм виборцям в тому, що він хотів миру. Очевидно, що Зеленський хотів і прагнув. І зараз, коли намагається зустрітися з Путіним, тому чомусь теж думає, що він може переконати в цьому Путіна. Але сам же Зеленський може робити якісь висновки, що ніякого сенсу в таких розмовах немає. І от тут доводиться знову нагадати історію передвиборчих перегонів в Україні. Тоді Володимир Зеленський здавався щирим прихильником з тієї ілюзії, яка була в його власній голові та у головах 73% прихильників колишнього театрального коміка, що війна не закінчується, тому що українське керівництво зацікавлено у продовженні війни, а тодішній президент України Петро Порошенко не може знайти спільної мови із Володимиром Путіним. А от Зеленський, простий хлопець, який ніколи не займався політикою, ніколи взагалі нічим не займався, окрім виконання ролей у сатиричних шоу, прийде до Банкової, зустрінеться з Путіним, все йому відразу пояснить хорошим російським язиком, який стоїть для цього даже подучить, і відразу закінчиться війна між Росією і Україною. Я абсолютно вірю, що людина, яка виховувалася у міщанському середовищі, ніколи не цікавилася політичними проблемами, дійсно могла так думати. Так думає мільйони співвітчизників Володимира Зеленського, які навіть не намагаються розвиватися як громадяни і не намагаються усвідомити причини українсько-російської війни. Я не збираюся їх звинувачувати в цьому, тому що не кожна людина зобов'язана все розуміти на політичному рівні. Для того і інституції, щоб репрезентувати інтереси громадян, які не мають кожного дня стежити за політичним процесом. Але коли вже Зеленського обрали президентом України, коли він вже домігся проведення абсолютно беззмістовної зустрічі в нормандському форматі у Парижі, яка нічим не закінчилася, коли він вже домігся проведення зустрічі з президентом Росії Володимиром Путіним і побачив, напевно, що Володимир Путін живе абсолютно в своєму світі,
не хоче ніяких домовленостей з Україною. Бачить Україну своєю провінцією, яка рано чи пізно має бути повернута в лоно історичної Росії. Чого він зараз від Путіна хоче? От чого? От навіть можемо собі уявити, що Зеленський з Путіним зустрівся. Що він йому скаже під час цієї зустрічі? Владимир Владимирович, нам нужен мир? Наші народи хочуть мирно жити і прекрасно розвиватися? Ну так я можу це і сказати без зустрічі з Путіним. І я можу сказати, що йому відповість Путін. Для того, щоб був мир, Владимир Олександрович, Україна повинна перестати бути країною під внешнім управлінням. Ви повинні перестати бути американськими маріонетками. Ви повинні перестати слухатися націоналістів-бандеровців, які уничтожають вашу країну. І тоді буде мир. Поговорите об этом с руководителями Донецкой и Луганской народных республик. Вот кто представляет интересы народа, Владимир Александрович. И что на це буде відповідати Володимир Зеленський? Немає йому на що на це відповісти. Тому що потрібно або погоджуватися з тією маячнею, або погодитися з тією думкою, що з Путіним не можна домовитися. А значить, з ним не потрібно зустрічатися. І тоді виникає питання. Є два варіанти. Перше. Зеленський, в принципі, не робить ніяких висновків із власних вчинків. От в нього такий дитячий, я б сказав, інтелект. Він весь час б'ється головою якусь стіну і не хоче зрозуміти, що це стіна. 10 разів, 15, 20, можна я ще раз вдарюся, ще сильніше головою вдарюся об цю стіну. Може це все ж таки не стіна, а гума якась. Може мені буде приємно цього разу, якщо я скажу, я хочу зустрітися з Володимиром Путіним. Або можна подумати, що Володимир Зеленський навчився грати у політику. Але грає зовсім і не з Володимиром Путіним, а грає з власним електоратом. Хоче продемонструвати тим, кому голосувати за нього на наступних президентських виборах і залежати за ним контроль над цією владою, над фінансовими потоками, над стосунками з олігархами, над всім тим, що так подобається Зеленському після того, як він став президентом України. От він показує цим людям, один раз ошуканим, що він далі хоче зустрітися із Володимиром Путіним, далі хоче досягти миру. Дайте ще час, я обов'язково умовлю Путіна зустрітися і там його в усьому переконаю. Я думаю, що швидше за все, це саме такий цинічний розрахунок, що Зеленський хоче ошукати українців рівно так, як він ошукав їх 2019 року. Тим більше, що будемо чесними, друзі, більшість українців і бажає бути ошуканими. Більшість наших з вами співвітчизників не має ніякого бажання жити у реальному світі, бо у реальному світі дитині, а більшість наших співвітчизників – це люди з дитячою психікою, жити дуже моторошно, дуже некомфортно, неприємно їм там жити, їм там знаходитись. І ось ці великі діти мають повірити Володимиру Зеленському, проголосувати за нього знову і встановити у нас такий класичний режим слуг народу, який буде час від часу благати Володимира Путіна про зустріч. І нічого не чути у відповідь. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі і на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Хай щастить!